У нас сьогодні в студії Дар'я Перевозова, маркетологиня. Доброго ранку. Добрий ранок. Зараз ми перед тим, як розпочати нашу розмову, все-таки переглянемо нашу рубрику «До розмови». Перевозова Дар'я народилася у місті Івано-Франківськ, навчається на магістратурі Івано-Франківського національного технічного університету нафти і газу. Спеціальність – маркетингова діагностика. Любить займатися спортом в тренажерному залі та активний відпочинок, похід у гори та прогулянки на свіжому повітрі. Улюблені фільми – «Шахрайки», «Шпигун» та «Спіймай товстунку, якщо зможеш». Книжки – будь кращою версією себе і ніколи не їжте наодинці. А ну розказуй нам, як прокидатися взагалі зранку? Взагалі, то взагалі нормально. У мене стоїть там 10 будильників кожні 10 хвилин, так чисто, щоб я не затягувала час, бо я таке люблю. А у котрій прокидаєшся? Зазвичай? Так. До 7. О, а невеличкий лайфхак. 10 будильників, ви обов'язково прокинетесь. Хоча я вам скажу свій лайфхак. У мене було 11 будильників, я всі їх перемкнув і проспав роботу. Чого тільки в житті не буває. А зараз ми повернемося все-таки про розмову і будемо зараз дізнаватися, що ж це таке маркетинг, з чим його смакують і з чим його їдять. Розповідай. Ну, взагалі, це зараз останнім часом маркетинг став дуже популярним, тобто всі хочуть... Переб'ю тебе, маркетинг, правильно? Ну, наскільки нас вчать і наскільки я знаю, то маркетинг. Але взагалі в нас плаваючий наголос, тому я не можу бути впевнена ці зміни, тому не знаю навіть. Взагалі, ну, дуже давно з'явився, тому що, по суті, це діяльність підприємства для задоволення потреб споживачів. Типу, це, ну, без різниці, з чого це саме, як от ви мусите придумати, якби було цікаво вашим глядачам, так само будь-яке підприємство. Але останнім часом і Україна теж дійшла до цього, що потрібно якось по-особливому підходити до потреб тих, на кого вони працюють, і стало дуже популярним це. А крім того, що воно дуже популярне, воно ще й дуже цікаве. В сучасному світі ми досить часто стикаємося зі словом маркетинг, і тому, в принципі, навіть вчора, погугливши перед тобою на продефірм, я так трішки там думаю, підготуюся. Я подивився, що ця професія набуває великої популярності, і зараз вона дуже популярна серед всіх кіл. Як ти вважаєш, на твою думку? Так, насправді вона зараз останніми роками стала дуже популярна. Якщо дивитися там років 10 тому всім потрібні були фінансисти, економісти, тобто такі працівники, то зараз в більшості маркетологи. Ну, можна це пояснити декількома причинами. Все-таки в нас ринкова економіка. Я просто хотів дізнатися. Тобто в нас, ну, вільна конкуренція. Типу, в нас не один магазин, ми не йдемо купувати, наприклад, туфлі в один вибраний магазин. Ми можемо вибрати там, чи купити там чи там, ну, наприклад, там сандаліно, не знаю, там в тисячці там і ще десь. Тобто до кольору, до вибору. В принципі, ціна однакова, товар однаковий, але чомусь люди купують там в одному місці, а не в іншому. Ну, от справа маркетолога придумати, чому би люди мали купити той самий товар в мене, а не, наприклад, в когось іншого. Яким чином? Яким чином? Є дуже багато насправді варіантів. Зараз стало дуже популярним це діджитал маркетинг, взагалі це, тобто, взаємодія повністю в інтернет-просторі. Тобто, це, як, наприклад, зараз є ефір по телебаченню, і так само ви його потім відображаєте в Фейсбуці, в Ютубі. Тобто, ви, можна сказати, б'єте по двом цільовим аудиторіям і по людям, які ще постійно дивляться телебачення, і також в, не знаю, в соцмережах. Яким чином? Бо я відійшла трохи від питання, вибач. Є дуже багато різних інструментів зараз, тобто таких, які ти можеш, наприклад, купити, і вони самі тобі обраховують. Наприклад, можна відслідкувати, якщо брати сайт, то трафік, тобто скільки там людей зайшло на день, і там рахувати від того вже, наприклад, показник, скільки зайшло, скільки подивилося на твій товар, і скільки товар, наприклад, купило. І в залежності від цього показника, там корелюється і рекламний бюджет, і взагалі яка-небудь, ну, там, маркетингова стратегія. Ну, це якщо говорити про там інтернет. А так, то є різні опитування споживачів. Наприклад, в мене був такий досвід, що я проводила опитування в нас в Івано-Франківську, опитувала 100 людей, який би вони заклад хотіли би побачити в нас в місті. Тобто, ну, в мене був замовник, і це було 100 анкет, де я дізнавалася рівень доходу, скільки разів на тиждень люди відвідують заклад, що в меню вони більше люблять, чого не вистачає взагалі в закладах, чи це обслуговування, чи це якогось вибору, тобто такі речі. Потім я це все збирала, створювала, наприклад, якісь там графіки, діаграми, це все кількісно обраховувала, бо все-таки це такий показник, на який можна орієнтуватися, бо треба розуміти, там, чи взагалі рентабельно запустити певний бізнес. Ну, рентабельність, простими словами, чи принесе воно мені прибуток в подальшому, якщо я вкладу гроші.
Ну, це цікава штука. Насправді воно так здається, що це нудно, типу, ти ж сидиш, аналізуєш дані, а потім, коли ти розумієш, що завдяки цьому ти можеш подати якусь суперкреативну ідею, і воно все дуже зміниться, і ти так ніби, ну, ти так ніби керуючий. Надихаюся. Та, і надихаєшся, і ти просто керуєш цим. Тобто, ну, якось так. А що складного? Складного. Деколи робота здається монотонною, так як будь-яка, коли ти вже там плюс-мінус набиваєш руку, коли ти вже знаєш, як воно працює, може здатися, що воно ніби нудно. Або навпаки, коли потрібно постійно креативити. Тобто зараз є популярні такі вакансії, наприклад, як контент-менеджер, тобто людина, яка пише тексти, продаючи тексти для якоїсь компанії. І в якийсь певний момент настає така, знаєш, та творча криза. Ну, от, ти не знаєш, що вже ще можна придумати. Ну, як би вже так описати товари, щоб не було занадто банально, ну, або послугу, але і якось би хотілося б про неї дізнатися. Тоді це важко, тому що потрібно і прочитати щось, що пишуть інші, і надихнутися, не знаю, подивитися у віконечко, попити кави, не знаю, глянути, може, якийсь мотивуючий відосик, там, ну, щось таке. А дивися, мене ще цікавить саме маркетологу, це маркетинг. Види його є якісь? Та, звісно, їх дуже багато. Тобто, ну, А взагалі, якісь основні можна основні дізнатися? можна поділити, напевно, все-таки на зовнішній маркетинг, тобто якийсь, ну, стаціонарний. Я, ну, напевно, мої викладачі мене за це не похвалять, але так чисто по-людськи, Ми то можна. говоримо своїми словами, ми задовільні, щоб людям було доступно. Тому Так. за це можеш не хвилюватися. Я впевнений, викладачі будуть тобою гордитися. Це прекрасно. Тобто зовнішній це такий, який от в магазинах, це якісь вивіски, це все те, що ми можемо побачити і, можливо, там пощупати. Я не знаю, як це коректніше висловитись. А є там, тобто, інтернет-маркетинг, це все в діджитал-просторі, те, що декому здається, ну, особливо старшим людям здається, що це все так далеко. Але скажу чесно, в мене там, наприклад, бабуся з дідусем активно, ну, яким під 70 років, активно оплачують комуналку в інтернеті, провіряють все в інтернеті. Тобто, тут навіть, ну, це я хотіла сказати в плюс нашим, напевно, і органам, і структурам, що зробили зручно таку методологію на свого споживача навіть такого віку. От. Це такий класний приклад. Якими навичками має володіти маркетолог? Навичками Хороший маркетолог. хорошими, так, хороший маркетолог. Ну, взагалі, це здатність швидко вчитися, тому що особливо тут і взагалі IT-технології, а маркетинг він якось, особливо діджитал, він дуже пов'язаний з тим всім. Потрібно швидко вчитися. Дуже багато трендів, дуже багато чого змінюється. Ми намагаємося використовувати часто те, що вже колись давно використовували в Штатах. Тобто, ну, все одно трішки йде з запізненням, але треба вчитися, треба бути креативним. Тобто, серед всього, так я вже говорила, серед всього однаково треба знайти щось таке цінне, щоб донести споживачу і пояснити, чому, ну, чому саме це і чому саме ми. Креативність, здатність швидко вчитися. Часто це робота в команді, тому що часто це не працює один маркетолог і все. А там діляться люди, наприклад, там той відповідає за зовнішню рекламу, той діджитал-маркетолог, той, наприклад, там, не знаю, таргетолог великих, наприклад, там рекламних агенціях, і зараз тим модно є там SMM-агенції, то там взагалі там окремо одна людина таргетолог, яка суто налаштовує рекламу в Фейсбуці, там на визначену цільову аудиторію. Одна людина контент-менеджер, пише суто тексти, тобто більше нічого. Ще там хтось є, там, наприклад, аналітик. Він суто от аналізує якусь певну роботу, наприклад, того таргетолога, тобто та тих реклам. А є аналітик, який аналізує там повністю, не знаю, кількість переглядів на сайті. Тобто це можна настільки все там поділити, і чим більша компанія насправді, тим це важче відбувається, і тим більше людей потрібно залучити, бо все-таки є ще така штука, як, не знаю, брендинг, тому що чомусь більшості людей хочуть купити там, не знаю, Адідаси, Рібоки і там, не знаю, Пуми, а не просто кросівки. Тобто щось воно там нам і значить, тому що вибирає там iPhone, Samsung і, ну, таким. Чи був у твоїй практиці якийсь такий випадок, найкурйозніший, який тобі запам'ятався на все життя? По маркетингу саме? Так. Я не знаю, на найкурйозніше. Мені дуже цікаво там тестити всякі реклами, типу, що саме там взаємодіє, більше впливає там на споживача. І в нас були такі цікаві предмети, взагалі там за кольористику, знаєте, що там є певні кольори, які ну, певним чином впливають. Тобто кажуть, що, до речі, синій колір, він сприймається позитивно і чоловіками, і жінками будь-якого віку. Тобто синій – це такий самий оптимальний. Але, будь ласка, всі не робіть все синім, бо таке теж часто буває. І, ну, там є певні кольори, і, ну,
До чого я це вала? Найцікавіше дивитися, як люди реагують. Тобто, ти даєш, наприклад, один заклик, там, підпишіться на нашу сторінку там, в Фейсбуці, до прикладу, і пускаєш там три різних оголошення. Там, на тій намальовано то, на тому то, і там різні надписи, наприклад. І дивишся, що більше зацікавили, в залежності від того, наприклад, чи там було текст, чи як намальовано, чи в якій годині подалось. Тобто, от якась така штука, коли там споживач найбільш лояльний до тебе, то мені дуже подобається такі штуки визначати. Ми дякуємо тобі за розмову. На жаль, наш ефірний час розмови підходить до завершення. Було дуже цікаво, дізналася багато про маркетинг. І нагадуємо, що всім, що в нас в студії була Дар'я Перевозова, маркетологиня.